Здравствуйте, ребята. Меня зовут Хитрук Елена, я житель Украины. Сейчас на данный момент собираю малину сорт «Краса России». Это, мне кажется, что уже предпоследняя выборка, так как ягоды уже нема. Большей части мы ее собрали. Еще осталось тут трошечки такой вот светленькой, бурой. Цей сорт малины высокорослый. И, между прочим, даже дуже хорошо, вот сейчас, в данный момент, как сильно пече солнце с раннего утра. И если заходишь малину выбирать, ты можешь даже запрятаться вот эти вот ветки. По малине. Малина, она сама ствол без шипы. Вот, это молоденький ствол зеленый. Она без шипа, и их дуже хорошо собирать, так как лето жарко, в шортах, в футболке, открытые ноги, открытые руки. Вот мы можем не поколоться. Убирая ягоду на прошлогодних ветках, да, я заметила, что даже малина дает ягоду вот на молодых стеблях. Сейчас я так поверну. Вот. Чтобы вы бачили. Молодый стебель, він зеленый. Він зеленый, и на нем есть ягода. Солнце отбиває, не видно. Вот на ньому есть ягоди малини. И ягоди такі вот крупные. Сейчас запрячу вот за ветку. О, дабы вона устойчива була, потому что веточка сама маленькая, а ягодки тяжелі. И даже я обратила внимание, что на ягоди с молодых стеблей, вот она вот такая вот, как дополнение до неї, бачите? Ну, не можно сказать, что это сердечком. Просто есть малинка, и еще возле неї кусочек прицепился. Вот. Ягода вкусна, сочна. Из-за жары я делаю полив, потому что она полностью может загореть и не созреть. Цю, конечно, сорвала не созревшую. Ягода лично у меня, я важила 7 грамм. Писали, что есть даже и крупнее. Ну вот, может вот это грамм и 8, а может также грамм 7. Именно эта ягода с молодых стеблей. Пишите, ребята, в комментариях, у кого малина роде тоже на молодых стеблях. Ягода сама конусной формы. Делала я обзор и на ягоду, и на кусты. Оставлю вам ссылочку в описании. Ребята, ознакомьтесь. Мало выбрала, это можно сказать, что уже последний. Як я ее перерабатываю, я извлекаю с цей малины пюре, семечки. То есть извлекаю семечки, а пюре остается на заморозку. Я вам покажу видео, вот наблюдайте, як перерабатываю смородину и малину. А также хочу вам показать ягоды, какие еще у меня есть. Я не отснимала их. Это красная смородина, вона більш така середня до пізнього сорта, і вона не кисла, ребята, вона сладка. От ці ягодки теж треба буде зважити вам. Вона не кисла. Якщо порічка, красна смородина, вона може бути кислою. Ця не кисла. Ну, звісно, вона тільки починає созрівати, от вона ще зовсім така бледна. Вона ще не зрівша. Взагалі-то вона зріє тоді, коли зріє аберкоса, розова щочка. На даний момент теж у нас збираємо урожай персик київський ранній, крупноплодний. От в то время я теж давно вже, звісно, наверное, лет 6 назад продавала вот красну смородину и продавала персики, продавала аберкосу. В це время вони вот всі вместе зріли, і хорошо от делать такі компоти. Ще вона зелена, конечно. Да, і
Аберкоста розовощечка у нас тоже еще пока зелена. Это у меня йошта. Никто ее не любит, никто ее не ест. Это такой виде помеси. Похожа ягода на, кому неизвестна вона, ця йошта. Вот вона похожа на крижовник. Вообще, бачите, похожа на крижовник. Но темна. Не знаю, наскільки правда. Говорять, що да й листя в неї такого, як у крижовника, бачите? Такий, як у крижовник, наче як смородина, наче як і крижовник. Тоже. Вот, є же ж грейпфрукт, да, гібрид. Вот так і, скорее всего, сделали вот эту йошту. А може вона із природи є, така ця йошта. Пишіть в коментарях, хто знає точно. Ну, вкусний такий, кисловатий, звісно. Як все зріє, зрівше, то вкусно. Це от у нас жовта малина. Гляньте, які пагани пішли. Вот, уже мене переганяють. Отлично, будемо вже ждати цветоносів, так як малинка должна бути десь через полтора місяця, через місяць. Жовта малина, вона сорт ремонтантна. Также хочу вам показать, тут чуть-чуть осталося на кусту ягод, щоб діти їли свіжу ягоду. Це смородина. Є різні в мене сорта, але це один із сортів. Називається смородина київська рання крупноплодна. Вона вот таких розмірів. Вот таких розмірів. Ось ця от більша. Вона як наших українських 2 копійки. 10 копійок менші, а 2 копійки вони більші. От я не знаю, чи є у мене на даний момент 2 копійки, щоб сопоставити і вам і показати. Вот. Ну, це куст, він більш такий розложистий, він не йде вверх рівно, він більш такий розложистий, крислатий. Вот. На вкус ця ягода, вона слегка кислинка в неї є. От її хорошо на переробку, там, хто робить джеми, варення, компоти. Дуже хорошо робити варення чорна смородина і вишня простячка. Вишня простячка, вона більш сладка. От дуже хорошо композиція така і навіть во вкусі. Якщо розглядати її, от, наприклад, кушати, да, свіжу її кушати, ну, вона має таку кислинку. Для того, щоб кушати, ну, є лучші сорта. Є і капаня, є різні. От, ну, от така ягода. Дивіться, я вам покажу, як я її перерабатую. От, ділаю пюрешки. По урожайності це теж залежить від того, де ви її вирощуєте. Саджу я її в садку. Тут у мене де є і дерева, де є і малинник, де є і ожина. От, зберігається більш під корнями влага. А тут у нас, ребята, більш мульча. Можна сказати, що мульча – це підстілка від курей. Зимою у нас курям підстеляється солома, сіно, і потім зимою ж я їх збираю. От, і тачкою вивозю, ділаю таку от мульчу. Ну, дочка на мене кричить, мама, попалиш листя, так далі. Ну, упрямий чоловік ділає, звісно, по-своєму. Також хочу вам показати. Начала у нас уже назревать така ягода, як ежевика. В Україні говорять ожина. Ожина. Дуже хорошо вона вирощується, якщо є шпалера. Нема шпалери, буде ягода грязна в болоті. Якщо йдуть дожди, звісно, вона буде ягода грязна. От така от ягодка. Може, сонечко освітлює. От сніму, ребята, вам відео ближче тако до кінця дня, тоді сонце прячеться за горизонт і ягоду більш краще видно. От так, якщо пробувати, от вона не отривається, знаєш, вона ще може бути кисла. Якщо для продажі на ринок, то тоді отривайте. От, тому що якщо ви будете тримати до того часу, поки вона буде зрівша, це теж не дається. Хоча от би її з удовольствием, я б її скушала, вона прям
аж проситься, но не даете, не даете, не отрываете. Для рынка, конечно, можно брать такую, но покупатель будет тогда сказать, что она кисловатая. Если вы покупаете такая, такие тебя не даете. Если вы покупаете, потому что смотрите, у меня зрители разные, да, кто и просто наблюдает, а кто хочет такую ягоду себе вырастить, а кто и уже и выращивает. Вот так что тут так, есть два. Як продавец, як покупатель. Вот. Один хоче продати, щоб вона не текла і був товарний вид, то, звісно, ежевіку треба так зараз сривати, вона вже чорна. А якщо ви покупаєте, то желательно, щоб вона була сладка. Дуже багато ми їмо продуктів, які іскусственно созрівають. А от якщо іскусственно созрівають, от в них нема отої повної бази вітамін. І ця мені не дається, не хоче. А я так хочу сорвати собі хоча б одну ягодку. Ежевіка так же само, як і маліна, дуже любе сонечко і дуже любе влагу. Ну, ежевіку я садю от теж в садку, де є дерева, де є дерева. Тут ми вже нові дерева насадили. От, і куст може на одному місці знаходиться, його тільки треба підживлювати. Тобто ветки, які одродили от ці от веточки, от, вони молоденькі, от, вони одродюють і їх зрізаємо. Один раз ветка одродює і зрізаємо. Не треба її так, як, наприклад, в... Оця оторвалася. Не треба так, як в смородині, як в крижовнику, оставляти, щоб вона і вторий год родила, і третій год родила. Ще хочу вас спросити, як ви боретесь з тим, ну я проживаю на югі України, і от сильного сонця, виходить, ягода зжигається. Да і помідори у нас так зжигаються, і перець зжигається. Виходить, ягода вже не товарний вид, да і кушати її не дуже хочеться, коли вона наполовину вже біла. Я сьогодні собі не знайду з утра ягоду, да? Треба буде в кінці дня. Ой, буває її сиш, аж сок по рукам тече. От вона вкусна. Ось те, що оторвалося, дійсно вкусна, сладка. І ще хочу сказати, що у кого онко, хто розположений до онкоболезней, да? Ребята, садіть собі ежевіку. І заморажуйте по порції там 100 грам, 80 грам. І її кушайте. От, у кого організм, у кого наслідственно розположено до онко, вам потрібно кушати сливи, ну от більше, щоб був фіолетовий цвіт. Смородина, слива, ежевіка. Так же, як ми кушаємо клітичне питання від компанії Rain. Це американське клітичне питання, їх розробила Крістіна Кук для онкобольних діток і для людей. Ну, довго, звісно, розказувати, але хочу сказати, що в них є такий продукт, як соул, його треба кушати в першій половині дня, він був на основі маліни. І також вони розробили вже новий продукт на основі от ежевіки. Так що, якщо є у вас можливість посадити в саду ежевіку, посадіть, але не садіть її на сонце, а садіть її, щоб в неї було більше полутінь, полдня сонечка, полдня холодочок. І вона дуже-дуже довго плодоносить, тому що буває, що ягода і вже є зрівша, є зелена, а буває, що на нижніх ветках ще навіть і цвіте. Ежевіка є різні сорта, це у мене сорт Тейбері, я ним дуже довольна. Звісно, сорта є різні, і от де ви купили, де ближче до вас є ежевіка, покупайте, садіть, на одному місці росте, і 30 років може рости на одному місці, і не переживайте, що що-то її там треба пересадити, і так далі. Ну, вона вкусна, але з цієї сторони от вона... Припеклась, вона така жорстка. Не хочу я її їсти. Якщо робите компоти, то ежевіку дуже хорошо робити яблуки. От в даний момент є білий налив яблуки, є от ці рябенькі красні, я не пам'ятаю, як вони називаються. От робити компоти яблука і ежевіка.
То есть насыпаете в баночку ежевики, там два граненых стакана, нарезаете яблок, десь, чтобы примерно в трехлитровой банке десь на литру заполняла. И там граненый стакан сахара, сколько вы любите. И заливаете все кипятком, вкутуете там бушлатом, одеялом. Вот, и до полного остывания там на дня два, пока оно остынет. И все, опускаете в подвал. И в случае, если вы заболели зимой, если у вас жар, температура, вот деткам даете вот такие вот компотик, и лучше, чем, то есть в ежевике есть такие витамины, они лучшего действия, чем малина. Мы привыкли, как заболев варенье с малинкой, но не забывайте и про такую ягоду, как ежевика. Вот, а также я скину вам видео. Попытаюсь смонтировать, показать. Буде воно не дуже таке длинне по записі. От як я перерабатую ягоду, підкреплю, подивіться, ознакомлюйтесь. І пишіть ваші коментарі, як можна поборотися з цим, що от зжигає мені ягоду, деформація такої ягоди виходить. Ну чим? Чим боротися? Чим її накривати?